Перше і найголовніше питання сьогоднішньої сесії Мукачівської міськради – надання згоди на добровільне приєднання Павшинської, Нижньокоропецької та Лавківської сільських громад до Мукачівської територіальної громади. Запитань і зауважень у депутатів не було. Рішення прийняли одноголосно. Можна назвати це рішення історичним. Чому? Ми почали також у місті Мукачеві втілювати найуспішнішу реформу в державі на сьогодні момент. Процес децентралізації розпочався. Я впевнений, що будучи інші сільські ради, громади яких будуть приймати рішення про приєднання до міста, щоб працювати одною єдиною громадою. У нас фактично єдиний медичний простір, частково єдиний освітянський простір. В принципі, місто є достатньо потужним економічно для того, щоб крім нього об'єднувалися інші сільські ради. Також розглянули питання про внесення змін у структуру та штат виконавчого органу міськради. Кажуть, деякі проблемні питання на кшталт реконструкції басейну ДЮСШ опрацьовувати не встигають фізично. Додадуть і нову посаду. У зв'язку з тим, що в місті проводяться серйозні масштабні роботи по покращенню інфраструктури, прийнято рішення про те, щоб збільшити кількість штатних одиниць у управлінні капітального будівництва і вводиться посада радника з питань розвитку інфраструктури. Хороші новини і для ОСББ. Відтепер співвласники об'єднань зможуть розпоряджатися коштами на ремонт самостійно, без участі підрядних організацій. Ці кошти можуть використовуватися і контролюватися особисто жителями ОСББ, особисто на місці, працівниками, які вони самі знайдуть. Можливо, будуть декілька спеціалістів з різних організацій, а не одна підрядна організація. Вони самі будуть вирішувати, це розширює коло можливостей ОСББ. Також дали старт облаштування водопроводу мешканцям Шипки. Щоправда, в водоканалі зазначили, спершу Державне космічне агентство має безкоштовно передати місту об'єкти нерухомості, земельні ділянки та обладнання пункту водопостачання і станції Західного центру радіотехнічного спостереження. Мукачево зі свого боку модернізує Нижньокоропецьку каналізаційно-насосну станцію за євростандартами. Гроші на це з європейського гранту. Роботи планують завершити до кінця року. Це дозволить зменшити забруднення відстоків і організувати переробку рослинності в природне вугілля, яким і очищуватимуть стічні води. Також талановитим учням Мукачева призначили стипендії у розмірі 1000 гривень. З вересня 2018 до травня 2019 року заохочення за успіхи у навчанні отримуватимуть 30 школярів. 15 дітей, які матимуть високі результати у навчанні, і ще 15 – у спорті. Артур Іванчо, Станіслав Бубуський, Сіріус Ньюс.